граніту. Щоб віра моя була гранітом. Щоб зросла за взяття міць. Щоб зросла за взяття міць. Щоб сміло йшов я в бій. Щоб сміло йшов я в бій. Так як ішли герої за тебе свята. Так як ішли герої за тебе свята. Скріпи війну. Скріпи війну. Загадуй волю. Загадуй волю. У серці за мешкай моє. У серці за мешкай моє. Починати вигляді до смерть. Солодку смерть у муках за тебе. Солодку смерть у муках за тебе. І вічно житиму тобі. І вічно житиму тобі. Відвічна Україна. Друже командир, група добровольців пройшла вишкіл, готова для відбуття на східній зоні. Слава Україні! Героям слава!